Не найкраще місце для подорожей. Міністерство закордонних справ порадило українцям не їхати до Азербайджану та Вірменії. У такий спосіб дипломати відреагували на поновлення бойових дій між країнами. Утім, якою є політична позиція України, крім порад щодо туристичних подорожей, дізнавався наш кореспондент Сергій Барбу. Він наживо зі студією. Отже, Сергію, як реагує на протистояння Азербайджану та Вірменії офіційний Київ? Офіційний Київ поки що вичікує і не збирається ставати на якусь із сторін конфлікту чи когось підтримувати. Щодо зв'язків між державами, то в авіакомпанії МАУ, наприклад, яка має прямий рейс до Єревана, вже заявили про те, що скасували цей переліт через якраз загострення протистояння між Азербайджаном та Вірменією. Нинішній рейс до Єревана також був скасований. Щодо авіасполучення із Азербайджаном, то поки що квитки до Баку продаються. Найближчий прямий рейс має відбутися вже 4 жовтня, але, як зазначають авіаперевізники, вони тепер спостерігають за ситуацією. Щодо позиції українських дипломатів, то вона дуже виважена. Такі знайомі нам, наприклад, слова як глибока стурбованість. Тепер ми кажемо про той конфлікт, який відбувається на Південному Кавказі. Українська дипломатія не поспішає підтримувати чи офіційний Єреван, чи офіційний Баку, і поки що закликає сторони до такого. МЗС України глибоко занепокоєне у зв'язку із загостренням конфлікту між Вірменією та Азербайджаном. Уважно вивчаємо обставини, що призвели до загострення. Закликаємо сторони повернутися до діалогу заради мирного врегулювання конфлікту. Співчуваємо родичам та близьким загиблих. Україні також варто пам'ятати про декілька речей, перш ніж робити якісь кроки на дипломатичному рівні щодо двох країн, до Азербайджану і до Вірменії. Для нас маркером підтримки України, зокрема, є голосування цих двох країн щодо українських резолюцій в ООН, зокрема, щодо окупації Криму. Так от, Азербайджан послідовно і твердо підтримує українську позицію. Офіційна влада цієї країни неодноразово заявляла про те, що Крим – це частина України, а от про Вірменію такого не скажеш. Здебільшого у голосуванні в ООН ця країна підтримує позицію Російської Федерації. Десь приблизно так є конфігурація підтримки в цьому конфлікті, адже офіційна Москва стоїть на боці саме Єревана. Більше того, на території Вірменії знаходиться одна з військових баз Російської Федерації. От питання, яку позицію, зокрема, ці військові можуть зайняти. Щодо Азербайджану, то у цьому випадку не варто забувати також про позицію Туреччини, яка, зокрема, спільно із азербайджанськими військовими ще місяць тому проводила навчання, величезні військові навчання з залученням тисяч самих вояків. Слухаємо, що говорять, зокрема, про таку конфігурацію геополітичні експерти. Росія є ключовим гравцем, оскільки вона є союзником Вірменії і одним з гарантів, по суті, ну фактично гарантів безпеки і стабільності Вірменії. Розташована на території Вірменії, розташована 120-та російська військова база. Туреччина є другою ключовою країною, тому що вона стоїть за Азербайджаном. На мою думку, саме Туреччина брала активну участь в, ну якщо не плануванні цього широкомасштабної операції, то принаймні активно в це включалося. Ця війна давня, вона тягнеться ще з кінця 80-х років, коли спалахнули перші конфлікти між Азербайджаном та Вірменією за Нагірний Карабах. Щодо теперішньої ситуації, то активні бойові дії відновилися наприкінці минулого тижня. І політична обстановка що в Азербайджані, що в Вірменії, як би це не звучало, вона сприяє цьому конфлікту. І ось чому. Внутрішня ситуація в Азербайджані погіршується, ціни на нафту впали. В Арменії в 2018 році прийшов новий прем'єр, тобто продовжуються зміни влади. Як в Арменії, так і в Азербайджані, от як би вигідно відвернути увагу громадян своїх держав на зовнішню небезпеку, для того, щоб застабілізувати і підняти свій рівень рейтингу. Ну і поки що за посередництвом чи європейських країн, чи тієї ж Росії, чи Туреччини не вдалося вирішити цей конфлікт. І опитані нами експерти в унісон говорять про те, що поки що на цьому етапі позиція України правильна. І не варто ставати офіційно чи на бік Єревана, чи на бік Баку. Варто поки що почекати.